перерозподіляються. Освітня субвенція збільшена, її загальний обсяг на 5,5 мільйонів гривень. Збільшується субвенція для здійснення заходів з виконання спільного з Міжнародним банком реконструкції та розвитку проекту поліпшення охорони здоров'я на службі у людей в області. Додатково буде передбачено 152 мільйона гривень. Субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на реалізацію програми спроможення школи для кращих результатів в сумі 100 мільйонів гривень розподіляється між місцевими бюджетами області та спрямовується на реконструкцію, капітальний ремонт будівель, їх частин, споруд закладів загальної середньої освіти. Отримано 86 мільйонів гривень на проведення місцевих виборів. Вони також розподілені і використані.